У Вінниці розпочався сезон фонтанів. З 7 водограїв працює вже 3. 2 на площі Незалежності, 1 на бульварі Пирогова. Решта готуються до запуску. Як просуваються справи, дивіться далі. 7 потів зійшло з Анатолія Янченка, відповідального за чистку вінницьких фонтанів. Водограє на площі Європейській чоловік миє драє з 6 ранку. Каже, назбирав 2 відра сміття. Там і пробки від шампанського, і палиці, і голубине пір'я. Але пообіцяв, до вечора все буде блищати. А потім будемо форсунки цепляти, двігателя ставити. Тоді будемо заливати, а тоді будемо запускати. До запуску сьогодні готується і найбільший фонтан міста, той, що у центральному парку. Наразі його заповнюють водою. На це знадобиться щонайменше днів 5, адже об'єм басейну понад 120 літрів. Погратися доведеться і з водограєм на площі Небесної Сотні, розповідає начальник відділу по ремонту об'єктів благоустрою Леонід Демченко. Там після зими та революційних подій частково зіпсували не тільки чашу фонтану, а й плитку довкола. Зруйновані фонарі, їх було 12 штук, взагалі в 2 чашах цих фонтанів на Майдані Небесної Сотні. Вони повністю всі зруйновані і потребували заміни. І верхні плити перекриття, які досить масивні, але теж вони розшатані і можуть, якщо там декілька людей на них зіпреться, можуть ненароком впасти, тому їх теж треба повністю всі перекласти. Поновити також доведеться і зелену зону, замінити на ній ґрунт та посадити нові рослини. Тож сказати, у яку копійчину обійдеться ремонт площі, господарники не готові. Лишень кажуть, сума буде більшою за ту, на яку розраховували. Потрібно підняти плитку тут, де вода вимила, вона опустилася нижче. Ми її піднімаємо, підсипаємо відсів і знов туди ж її ставимо. Нині у місті працюють 4 фонтани. 3 на площі Незалежності, 1 на бульварі Пирогова. Фонтани дуже багато різних і дуже їх багато. Це тобі подобається? Так. Да. До кінця тижня у Вінниці запрацюють усі 7 фонтанів, а після Великодня до них приєднається світломузичний водограй «Рошен». Якщо не втрутиться його величність випадок. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта».